Кількість загиблих українців у роки Голодомору 32-33 років значно більша за офіційні дані. Трагедія насправді забрала життя 7 мільйонів українців, а не 3 мільйонів 90 тисяч. Такі дані представили організатору виставки «Голод мовою цифр» у меморіальному комплексі. 40% загиблих від Голодомору – діти. Коли в одному році сідали за парту 45 дітей чи 60 дітей, а наступного року вже за цими партами було 4-5 дітей, і нема підтвердження по них. Досі нема підтвердження, що ще потрібно. І це мільйони. Проаналізувати, врахувати і зробити висновки з тих обставин, які привели до тих страшних трагедій, які ми мали, на жаль, не одну в 20 столітті. Тому Міністерство освіти це розглядає і як предмет наукового дослідження, і особливо як матеріал для виховної роботи, як я сказав, вже на всіх рівнях. Різниця у підрахунках жертв Голодомору відбулася через фальсифікацію офіційної статистики радянським режимом, каже історик Володимир Сергійчук. У первинних документах по областях, коли я працюю з архівами, я бачу, що на місці перепис був такий, первинний документ, поки він дійшов до району, додалося приписка, поки з району до області ще приписка, і поки з області до Харкова, до тодішньої столиці, тоді вже Київ був, знову дописка. З кількістю загиблих у 7 мільйонів погоджуються не всі історики та демографи. Тому тему Голодомору слід відстежувати далі, вважає історик. Однак наголошує, подальші дослідження можуть показати ще більші втрати.